Сьогодні відбулося чергове засідання пленуму Асоціації міст України, на якому розглядалося надзвичайно важливе питання, це завжди головне питання, це фінансування, тому що у нас дві складових. По-перше, опалювальний сезон, по-друге, ви знаєте, це проблематика з податком на доходи фізичних осіб, оскільки Міністерство фінансів є плани обмежити можливості місцевого самоврядування щодо цього податку, зменшити з 64% до 60%. Це в розрізі Одеси мінус десь 430 мільйонів гривень. Інший напрям, де є спроба обмежити місцеве самоврядування з боку Мінфіну, це спроба забрати ПДФО військових. З точки зору міста це кількасот мільйонів гривень, які ми недоотримуємо. Але на сьогоднішній день Одеса, наприклад, надає допомогу військовим на значно більшу суму, чим ПДФО, яке отримує від військових. Тому взагалі цей крок здається абсолютно недоцільним як з точки зору Одеси, так і з точки зору взагалі місцевого самоврядування в Україні. Третій напрямок – це, звичайно, підготовка до зими, компенсація тарифів. На жаль, і в цьому напрямку в нас на сьогоднішній день нема просування. Держава не компенсувала до сьогоднішнього дня різницю в тарифах. І, знову ж таки, тягар ляже повністю на одеський міський бюджет. Якщо коротко підсумувати, то є намагання Міністерства фінансів знову вирішити свої проблеми за рахунок місцевого самоврядування. І це в той час, коли навантаження на місцеве самоврядування різко зросло. Тобто, нагадую, це підготовка до опалювального сезону і компенсація тарифів лягає більше 570 мільйонів тільки в минулому році, надавала з міського бюджету компенсацію нашому теплопостачальному підприємству. Це допомога військовим. Ще раз підкреслюю, ми на сьогоднішній день надали більше допомоги. Я думаю, до кінця року вона буде вдвічі більша допомога з міського бюджету на військових, на різні військові частини, чим ми отримали податку на доходи з фізичних осіб саме з військових. І по-третє, це, звичайно, величезна кількість нового навантаження, а це харчування дітей військових, яке повністю лягає на плечі міського бюджету, це відновлення зруйнованого, це захисні споруди, це системи оповіщення, тобто весь цивільний захист, захисні споруди в школах, садочках і так далі, і так далі. Тобто це всі військові видатки, які лягли на місцевий бюджет. Тому, звичайно, виглядає абсолютно нелогічним анахронізмом намагання таким чином вирішити державні проблеми за рахунок місцевого бюджету, адже саме місцевий бюджет фактично значною мірою виніс на собі видатки цієї війни. І якщо загалом підсумовувати сьогоднішній пленум, то можна сказати, що держава фактично таким чином може різати гілку, на якій сидить, тому що саме безпосередня допомога від місцевих бюджетів своїм військовим частинам є найбільш оперативна, найбільш швидка, найбільш прозора, тому що це видатки абсолютно прозорі, вони проходять через міський бюджет, вони проходять через закупівлю через Прозоро, і саме головне, вони цільові. Тобто ми знаємо, яким військовим частинам безпосередньо допомагаємо, які в них потреби безпосередньо. Тобто це не централізується величезна кількість мільярдів, які йдуть там величезні закупки через державу місяцями, і ми оперативно реагуємо на всі запити. Вважаю, що сьогодні єдина позиція пленуму була висказана. Ми звертаємося до народних депутатів, до президента, до прем'єр-міністра зупинити ці спроби, чергові спроби залізти в кишені місцевого самоврядування і все-таки довіряти саме містам. Мені здається, за півтора роки війни міста доказали те, що ми здатні допомагати військовим, здатні відстояти в цій ситуації і є надійними партнерами для держави у подоланні ворога.